розмови. Перед вами АСМ Л-1. Це британський аналог ракети «Матадор». Це протитанкова та протитанкова ракета, яка має два режими ураження. Протибункерна і проти бронюваної техніки. Перемикач знаходиться в головній частині гранатомета. Перемикається в напрямку Б, це протибункерна, і в напрямку М, проти машинна, можна так сказати. Для того, щоб привести ракету до бою, від'єднати ручку, звести плечовий упір, звести приціл, закинути на себе. Звести ручку, зняти з запобіжника, побачити ціль і вразити. Значить, по технічним характеристикам, це 90-мм ракета, яка має два заряди, менший, скажімо так, і більший. У протибункерному режимі перша ракета пробиває стіну, друга ракета вражає живу силу противника. Проти технічному чи протимашинному режимі обидві ракети діють одночасно.